Про втечу рашистів з Лиману та значення цієї поразки ворога для України поговоримо із Сергієм Кузаном, головою Українського центру безпеки та співпраці. Він долучився вже до ефіру марафону. Вітаю вас, слава Україні! Вітаю, героям слава. Зо два тижні тому ви говорили про те, що у Росії вже видимі ознаки конфлікту між Путіним та військовими. Після звільнення Лиману вони очевидні. Це публічна критика і звинувачення військового командування з боку Кадирова, Пригожина, двох власників приватних армій. Лапіна і Герасимова, вони вимагають розжалувати до рядових і відправити в окопи з автоматом, змивати сором кров'ю. Але ж цими заявами вони ж б'ють не лише по Генштабу, а й по Путіну. Він брав керування всіма операціями під власний контроль. То чи можна вже говорити про палацовий заколот? Я думаю, що про заколот ще поки що говорити зарано, тому що заколотників їх просто-напросто страчують. Але про боротьбу між різними баштами і про фактичний переділ Росії вже постпутінської, я думаю, що цілком можна говорити. Тому що з одного боку є апаратчик, досвідчений апаратчик Шойгу на посаді міністра оборони, і з іншого боку безпосередньо військові, які ніколи не вважали саме Шойгу своїм. Ви правильно наголосили, що і Пригожин з Кадировим поступово роблять ці всі альянси. Тобто це такі ознаки процесів, що називається павуки в банці. Коли вони розуміють, що це вже кінець, і тепер тільки питання в тому, хто скільки місця простору, політичного простору для себе вигризе. Але зрештою це виявиться лише в зниженні боєздатності от російської армії і, звичайно, що неминучі в її поразці. Але наступний крок логічний, так як вони і вимагають. Ну, це ж не можна лишити без уваги, тим більше, що це в площину публічну вийшло. І наступний крок – це заміна генералітету. От в мене питання, чи є на кого міняти, і чи не підірве це дух, як ви сказали, в самій армії? Тому що ми знаємо, що таке, коли навіть рота втрачає командира. Дуже слушне питання. І, знаєте, навіть якщо б в них і було на кого міняти, то це не змінює ситуацію кардинально. Тому що від управлінських рішень тієї чи іншої особистості вже, в принципі, мало що залежить. Вся біда в тому, що російська армія, вона як керувалася, так і керується не бойовими розрахунками, тобто не бойовою, а саме політичною доцільністю. Інакше виправдати, наприклад, знаходження величезного угрупування на правому березі Дніпра, тобто я маю на увазі оцього херсонського угрупування російських військ, ну інакше як політичною доцільністю нічим обґрунтувати не можна. Та сама ситуація на Харківщині і та сама ситуація, наприклад, з наступом по окремих ділянках Донецького напрямку. От давайте вже перейшли ми на фронт і про нього поговоримо. Лиман відкрив для нашої армії шлях до тимчасово окупованих Лисичанська та Сєвєродонецька. А в Інституті вивчення війни аналітики констатують, що ця поразка російської армії є потужнішою, ніж відступ від Києва, Харкова та з острова Зміїний. А от що це означає для російських військ? Чи є у них вже зараз сили, які можуть перекинути з інших напрямків для утримання фронту там? І чи вони можуть поступитися, наприклад, Херсоном для цього? Знову ж таки, питання, чи вони можуть саме поступитися будь-якої території, вирішують вже не військові. Я думаю, що якби це вирішували питання саме військові, ми б мали набагато ефективнішу оборону, можливо, по меншій ділянці фронту, але з набагато більш запеклішими боями, ніж це відбувається зараз. Для прикладу, Лиманська операція, коли, здавалося б, ну, непотрібний населений пункт, росіяни все ж таки тримали і спалювали там безліч своїх підрозділів, зокрема мобілізованих з Луганщини, що, звичайно, що значно підірвало їх бойовий дух. І от в цьому плані я хотів би порівняти саме наші збройні сили і російські війська. Коли ми відступали і не боялися відступити на заздалегідь облаштовані позиції, але при цьому зберегти особистий склад, особовий склад і завдати максимальної шкоди противнику. Так от, в росіян відступ супроводжується втратою їхнього, власне кажучи, складу. Вони кидають просто своїх людей на поталу, можна сказати. І це показує їхнє ставлення до особового складу.
І от для таких людей, які розуміють, що безперспективно воювати в російській армії, українською державою створено проект «Хочу жити», де по різним месенджерам, по телефону, по імейлу, в будь-якій формі кожен боєць російських військ, який розуміє цю ситуацію і хоче здатися в український полон, може сконтактувати з українською стороною, отримати для себе гарантії того, що він буде виведений. І безпосередньо, коли він вже буде на фронті, то вже наші спеціальні підрозділи зроблять безпечний перехід для кожного такого бійця і кожного підрозділу, хто хоче скласти зброю. І при цьому всьому це є вигідно для росіян, оскільки вони оформляються нашою стороною як комбатанти, тобто як особи, які потрапили в полон в результаті бою. Тобто для них зберігаються всі пільги і гарантії, і навіть в Російській Федерації. Я вже не кажу про дотримання міжнародних стандартів, харчування, одяг, медичне забезпечення. Це все точно краще, ніж сьогодні надає їм російська армія. Не знаю, правда, це чи жарт, але от перед ефіром бачила в соцмережах жінка, росіянка, її допис про те, що не можуть додзвонитися на цей номер телефона. Але все ж таки, ну, якщо вони... Лише відкоментувати, що дійсно росіянами багато запускається, тобто йде зараз на цей телефон масовані кібератаки. Росіяни запускають багато дезінформації про те, що ось, мовляв, ми не можемо дозвонитися, телефон не працює, і тому, а самі обвалюють просто-напросто зв'язок. Тобто це лише показує ефективність дійсно проекту. Тому що якщо немає телефону, ну є інші месенджери, ви можете відправити смс, ви можете написати будь-який чат-бот, і таким чином ви залишите, ідентифікуєте себе, залишите свої координати і з вами обов'язково сконтактують. Але все ж таки хочу уточнити, нині в них достатньо ресурсів, щоб втримати весь фронт і до якого рубежу тоді, якщо ви казали, що було б розумно відступати, зберегти особовий склад, а до якої межі вони можуть відступати, до якого населеного пункту? Тут навіть не доводиться якось коментувати, тому що наразі ми виходимо з тієї ситуації, яка склалася по всьому фронту. Тобто вони наразі вже пропустили той момент, коли могли б організовано відступити, наприклад, з правого берега Дніпра на Херсонському напрямку. От ми бачимо, що вони пропустили момент, коли вони могли організовано відступити з Лиману на заздалегідь під облаштовані позиції. Тобто наразі весь відступ російських військ, він спричинений виключно вдалими операціями наших сил оборони. А отже, це означає більші втрати для них, це означає більшу деморалізацію для їхніх військ, і цей процес буде продовжуватися незалежно від, навіть якщо все вище військове керівництво буде, приміром, завтра змінено. 20 тисяч мобілізованих, яких перекидають у Білорусь, про що повідомляють УГУР. А чи можуть вони саме ними укріпити свої слабкі місця на фронті? І що можна сказати про якісний рівень підготовки цього експрес-набору вояків? Ну тут абсолютно цей рівень підготовки це просто прощання зі своїми 20 тисячами співгромадян, тому що це люди, які не пройшли жодної, абсолютно жодної підготовки. Більше того, в них немає забезпечення, в них немає організації, тобто вони не пройшли навіть елементарне бойове зламження. Тобто можна сказати, що це не підрозділи російської армії, а це просто набір, в кращому випадку, озброєних людей. В гіршому випадку це погано озброєних людей, погано озброєних, погано забезпечених, неначених, непідготовлених. Тобто, звичайно, що це гарматне м'ясо, і ця роль вже приготовлена для них російським командуванням. І найефективніше, що вони можуть зробити на цій війні, це, звісно ж, здатися в полон. Але в той же час ми розуміємо, і наші військові мусять готуватися до найгірших сценаріїв, і тому іде постійна робота з укріплення нашого державного кордону, йдуть постійні навчання і тренування наших підрозділів сил оборони. Я так розумію, пане Сергію, що вони так легко, як навесні, вони вже не зможуть просто пройти. Я вам дякую за розмову. На жаль, ми обмежені в часі. Це був Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки.